Від початку літа в опіковому відділенні лікарні швидкої допомоги Тернополя уже побувало четверо пацієнтів. Усі вони постраждали від борщівника. Люди мали необережність торкнутись рослини, кажуть лікарі. Опіки всі отримали по необережності і по тому незнанню, що воно таке є. Значить, одні люди були на відпочинку, інші працювали на присадибних ділянках. Опіки отримали хімічні першого-другого ступеня, були наявні тільки гіпермія, почервоніння, а також міхурія. Значить, такі хворі отримують, вже, якщо більша площа є, вони отримують спеціалізовану допомогу, не тільки перев'язки, а також йде дезінтоксикаційна терапія. Борщівник росте на берегах потічків та річок, у збіччях доріг, пасовищах. Багато на фотоактивні сполуки, тому навіть одноразове торкання до борщівника призводить до токсичних уражень шкіри. Через два дні пошкоджена поверхня тіла збільшується, важко гоїться, загострює появу інших шкірних захворювань. Закликаємо також людей, щоб вони через засоби масової інформації, через інтернет, через підручники все ж таки вивчили, що це такий борщівник, яка то рослина, як вона виглядає. От, і коли, будучи на відпочинку на природі чи працюючи на дачах, на пересадибних ділянках, вони були обережніші, тому що опіки другого ступеня і, як правило, вони до двох тижнів триває лікування. Перші ознаки ураження борщівником – це почервоніння шкіри та пекучий біль. Як правило, таке ураження розвивається від 12 до 18 годин після контакту з цією рослиною. Потім на місці ураження з'являється набряк, на фоні якого міхурі. Навіть після того, як міхурі зникають, на шкірі залишаються дефекти та пігментні плями. Тож медики застерігають бути пильними і по можливості не торкатись цього небезпечного та отруйного бур'яна.